Вони одягають маски та лапки тварин, пересуваються на чотирьох і видають звуки кішок і собак. Квадробери – молодіжна течія, що стрімко набуває популярності серед підлітків. Термін «квадробіка» походить від двох слів – «квадро 4» та «аеробіка», що позначає фізичну активність, мета якої – імітація поведінки та рухів тварин. Це субкультура, яка виникає, що в нас виникає завжди. В нас якби не було цієї потреби, вона б не виникла. В нас є запит, і воно виникає. З допомогою цієї гри ми можемо вивільнити емоції, ми можемо прожити якісь стресові моменти, які є в нашому житті. Але як будь-яка гра, вона має початок і має кінець. Тобто це не носіння масок, хвостів і перчаток в повсякденному своєму житті. Тобто це не ідентифікація своєї людської частини з тваринною частиною. Це не має нічого спільного. Квадробіка стала популярною і в Україні серед дітей та підлітків. Зокрема, у соціальній мережі TikTok з'являється все більше відео, де користувачі постять свої образи та демонструють вміння бігати та пересуватися на чотирьох. Статус, так би мовити, засновника такого виду спорту приписують японцю Кеніті Іту. Це спортсмен, який практикував незвичайні забіги на чотирьох. Та психологи зізнаються, соціальні мережі дещо спотворили поняття квадробінг. Хлопчик був схожий на мавпу, і його дражнили, тобто це був булінг. Це було подолання булінгу. Він таким чином показав, що можна пересуватися на чотирьох кінцівках. І в якомусь році, не пам'ятаю, 2018 чи 2019-й, він подолав, він спринтер, подолав дистанцію 100 метрів за якісь там 18 секунд на чотирьох кінцівках, на руках і на ногах. Тобто це вид спорту, якщо його розглядати в межах норми, в нас будь-яке явище має норму, має патологію і має верхню-нижню кордони норми. Да? Якщо це розглядати як першоісточник, тобто це вид спорту і це класно. Пані Вікторія розповідає, що батькам юних квадроберів не варто хвилюватися, що у дітей з'явилося такого роду захоплення. Якщо підліток сприймає це як гру та чітко розмежовує її від реальності, то жодної шкоди це не несе. Що має насторожити батьків? Якраз саме коли дитина не розмежовує реальне життя і гру. Вони проводять час на вулиці, вони тренують свої м'язи, вони відпрацьовують рухи. Але є початок, є кінець, зняли маски, склали і пішли жити своє життя. Якщо цього не відбувається, то це включення батьків в цей процес, задіяння спеціалістів, психологів, психотерапевтів, вчителів, да? Тобто ті дзвіночки, які мають бути. Окрім квадробінгу, є ще декілька відгалуджень в подібному напрямку – теріантропи і фурі. Перші просто на ментальному чи духовному рівні відчувають себе кимось із тварин, риб чи птахів. Проте, якщо ця гра переростає у ідентифікацію себе як тварини, то варто бити на сполох. Адже це негативно впливає на психоемоційний стан дітей та несе за собою згубні наслідки для психіки. В такому разі варто звертатися до спеціалістів та проводити виховні бесіди з дітьми. Якщо торкатися саме нібито ідентифікації себе з твариною, да, або є ще субкультура фурі, там, де ви чули, да, за неї, там, де наша частина якась ідентифікується з тваринною частиною, і ми себе вже відчуваємо як частину тієї тварини. Щодо Мукачева, то у місті таке явище, як квадробінг, має місце. Підлітки розповідають, часто бачать представників субкультури на вулицях та у своїх соціальних групах. Із 6-го Б-класу я знаю дві дівчинки, але одна вже з них приїхала в іншу область, друга все ще квадробер. Це діти, вони, може, ще не розуміють цієї всієї глупості. Тренди, може, з часом пройде, зможе. Всі зрозуміють, що це дурість, та й перестануть. Мені таке не подобається, тому що кусати людей – це недобре. Да. А де ти вперше про таке дізналася? В тіктоці. Багато там такого? Так. Тікток, ютуб, шорти.
Я бачу в інтернеті, не дуже мені такоїся любить. Я не знаю, що з ним, з тими дітьми. Дивляться всяке в інтернеті і то йде. Потім є, є ще добрі подробики. Вони ще просто займаються тим спортом, бо їм то кажуть, бо то спорт. Ну, є то спорт. І вони тим все увлікають. Дехто сприймає це як тренд, що згодом мине. Є такі громадяни, що вважають, що з цим явищем треба боротися, адже поведінка юних квадроберів часто виходить за межі норми та здорового людського сприйняття. Я, чесно, не вважаю це нормальним, бо по більшості квадробери – це ще діти, у яких не укріпла психіка. Вони тупо з інтернету бачать, о, тут дитина, вона переодівається в животне. Ну, я хочу так же. І за того вони самі не розуміють, на що вони йдуть. І за того я до цього ставлюсь, ну, непонімання. Не треба так сильно поширювати, бо він, наоборот, я вважаю, він це робить хуже, бо вони пригають, може щось повредити. Це, звісно, буде покраще, чим ти їдеш на велику з гори, але в будь-якому випадку я вважаю це не. Та розповідають і про випадки дивної поведінки квадроберів. Я собі сижу спокійно на лавочці, гуляю, а я не розумію, як в мене в двор зайшли. Я собі сижу спокійно на лавочці, у мене собака там гуляє, і я бачу, якийсь людина походить на цих, на корточках. Я такий, що? І вона починає, вона питає, можна погладити собаку? Я типу, да, і вона починає на неї гавкати. Ви б бачили мою реакцію? Я швидко взяв собаку в руки і пішов додому. У сучасних умовах батькам варто контролювати контент, що споживає їх дитина, та обмежувати час перебування у мережі, радять спеціалісти. В нас є соціальне середовище, в якому ми є. В нас є батьки, які є поруч, і вони помічають ті зміни, які відбуваються з дитиною. Це про рівень довіри. Коли дитина приходить зі школи, і в неї ніхто не запитує, як в неї справи, або одне запитання тільки, а які оцінки? Що там у тебе було на уроках? А не, а як ти себе почував на уроках? Як тобі було? Щоб дитина розповіла про свій внутрішній стан. Ну, то питання тоді до сімейної системи. Якщо говорити мовою цифр, то статистика наступна. 65% опитаних респондентів у соціальних мережах категорично проти і не розуміють популярності такого явища. 11% кажуть, що діти мають можливість самовиражатися в такий спосіб. 24% респондентів не можуть точно сказати, як відносяться до квадроберів. Проте всі опитані зазначають, що захоплення чи пристрасті, чи то дітей, підлітків та дорослих не повинні виходити за межі норми. Квадробери – це діти, які думають, що вони тварини і ходять на руках і ногах, і, не знаю, м'явкають, гавкають. І я погано до цього ставлюсь, бо це, якось, ну, по-дурному. Розказувала вчителька, що в класі її ходили так. Ну, я не знаю. Я особисто ставлюсь до цього 50 на 50, тому що всі в дитинстві любили в щось гратися, типу, якщо діти маленькі, навіть вони граються собі, а так, якщо вже доросла людина, то це якийсь капець. Контент, да, треба регулювати, то точно, а саме більше, що дітей треба регулювати, бо то просто, я не знаю, то, ну, да, були часи, були емо, були всякі готи, були, але це якесь самовираження через одяг, через ще щось таке, поведінку якусь, але я думаю, що квадробери, то щось інакше, то щось, ну, бо є якась, я думаю, межа з тою поведінкою і тими бажаннями взагалі. Нейтрально до того все ставлю, але все виглядає, ну, мало странно. Як ви вважаєте, чи треба регулювати таке поширення такого контенту в соціальних мережах, там у Тіктоці, в Інстаграмі? Ну, якщо це буде вести небезпеку якусь, то так. Якщо це просто от бігають так, фігньою страдають, то не роблять. Потрібно ще якось, ну, привчити людей, щоб вони до того якось не ставили, типу, негуманно чи щось таке, тому що я впевнений, були вже случаї несостиковок. Батькам варто спостерігати, чи зберігає дитина здоровий глузд поза хобі. Варто розуміти, якщо вдома їм некомфортно, бракує уваги батьків, у субкультурі дитина знаходить комфорт і можливість проявити себе. Тож приділяйте підростаючому поколінню більше уваги та якісно проводьте час разом.